صباح الخير، يوم جديد. قد تناولت الفطور، شربت القهوة بالشطيرة، شطيرة بسيطة، خبز وزبدة. كذلك ألقيت درسا في اللغة العربية، والآن أغادر، أذهب إلى مستشفى الولادة، ولكن ليس لكي أولد طفلتنا، ولكن يعني ما زال الوقت مبكرا. أذهب إلى مستشفى الولادة لأستمع إلى المحاضرات، محاضرات طبية ممتعة ومفيدة للأمهات القادمات، يعني الأمهات الفتيات اللواتي سيصبحن الأمهات قريبا في المستقبل. فهمتم ذلك؟ ارتديت هذه الملابس، نعم هكذا. البعض منكم تسألون: ماريا، هل أنت حامل؟ يعني المنتبهون قد لاحظوا ذلك. الحمد لله، أرجو صلواتكم. الفترة ليست سهلة في حياتنا وفي أوكرانيا بشكل عام. حسنا، أنطلقوا بسرعة، الطريق طويل. خرجت من المواصلات العامة، أقصد باص كهربائي، والآن يجب أن أتمشى خلال 10 دقائق، يعني لمدة 10 دقائق إلى مستشفى الولادة. مستشفى الولادة، الآن سأقطع الطريق. جميل، هذه الساحة بالقرب من المستشفى. جميل، توجد هنا زهور كثيرة. رائعة، حسنا سأجلس هنا قليلا. على هذه الشاشة يكتبون معلومات مختلفة، يكتبون كم طفل ولد في 24 ساعة أخيرة، كم ولدا كم بنتا. ستجري المحاضرات هنا خارج المبنى، ويتم الاستعداد. هذا هو مستشفى الولادة، ونرى هنا هذه النافذة الصغيرة، مكتوب بالأوكرانية نافذة الحياة. من يتخلى عن طفله يمكن أن يضع طفله هنا في هذه النافذة لإنقاذه. هذا مؤلم، مؤلم جدا، ويحدث بشكل نادر، ولكن الظاهرة موجودة. ما شاء الله، يتم الاستعداد. سأذهب إلى الحمام.
Чепрасова, Вікторія Нестерова, Катерина Ненька і Ірина десь заховалася. Дослідження, які показали, що те, як наскільки повноцінна дитина харчувалася в немовлячому і ранньому дитячому віці, впливає навіть на річники. Отже, коли дитина з'являється, що він вже, ну скажімо так, вже справжній. Альан Сафарадуль Інзар. Ваназгаб Іляль Мальджа. Можна ще трошечки далі, дівчатка, якщо хочете. Можна тут, Вікторія, можна. Я зараз принесу сюди водичку і стаканчик, і все, добре? Ну, тут це буде класно чутно, дивіться. Да. Тут можна казати, і не треба сюди. Відповідають два основних гормони. Хто скаже, які? Пролактин. Груди у нас вже під час пологів сформувались, о, верніше, до пологів вони вже сформовані, вони починають перебудовуватися в робочий стан на початку вагітності. Я думаю, ви відчували в першому триместрі, не в другому, а в першому вони стали такими некомфортні, вони якісь там роли темніша, вони інколи збільшуються, інколи просто я вийшла цього сховища, у нас такі прямо зерно. Якраз перед. Зробимо якраз. Чим довше, тим краще. Дитина багато втрачається. Ми його вкриваємо і отакою жабкою на собі викладаємо. Голівка має бути розвернута, не опущена шийка. Вам має бути видно обличчя, ніздрі дитини. І ви або там партнер, або хтось, та людина, яка в шкірному контакті, вона має бути не рівно на спині, а піднята. Це не складно і не боляче, і це працює. Що в цей час з молозивом? Я думаю, що Катерина детальніше розкаже. Що важливо? Питань гормонального забруднення.
і взагалі було б цікаво з вами поспілкуватися. Як має розташовуватись дитина? Наприклад, ось я в такому класичному положенні тримаю там або двома руками, або однією рукою я тримаю дитину. Ось таким чином. В буквальному сенсі скеровуєте сосок на ніс дитини. Не знаю, чи всі це бачать зараз. Намагаюсь показати так, щоб було видно. Якщо щось не видно, ви мені скажете. Про це я кажу ще раз. Коли малюк починає шукати, відкриває ротик, починає шукати, вам достатньо його між лопаток ось так прихилити до себе. Між лопаток. Тобто ми для того, щоб це не була така поверхня пласка, до якої дитина просто не може прикластися, ви ставите пальці навколо соска. Дуже близько до соска, і тиснете в бік грудної клітини, якби втоплюєте пальчики в себе, і тримаєте десь хвилину. Там про такі інструкції дуже цікаві, якраз після... Що виїсте, що не викликає проблем, що вас бачить. І ви це продовжуєте таким комфортом для вас дієту, що у нас... Якщо бачите, підозрюєте якийсь продукт, так, давайте ми, напевне, знов тоді переберемося. Так, то тоді next. Небезпечний, так як от фенхіл. Якщо його пити багато-багато, він може поносити і пошипіли на вушко. Інколи воно так дуже тупо виглядає, коли на нього так шипить. Але в деяких родинах мені казали, у нас це як... Інтагат кулюль мухадарат, васа арджігу, іля шипка. هناك موسيقار ما شاء الله هنا سعر العنب جميل سأشتري أريد شراء هذا للبيت لغسيل الأواني اشتريت هذا العنب
أتناول الغداء بمفردي، يعني وحدي، بعض الخضروات والبيض وخبز ومستردة. الآن أشاهد بعض الفيديوهات وسأحضر السلطة. السلطة جاهزة، شهية طيبة. والآن حان الوقت للتزود بالفيتامينات. أحب العنب أيضا. الآن أستلقي على السرير وسأكل مثلجات.